Дніпровські екстремали розробили проєкт нового скейт-парку. Подали документи до міської ради та пообіцяли самі знайти гроші на будівництво. От тільки дозволи від чиновників, кажуть, ніяк не можуть отримати. Чому? Розбиралась Поліна Вегера. Це скейт-парк у Кам'янському, що відкрився кілька місяців тому. У Кривому Розі є два безкоштовних скейт-парки. А це єдиний безкоштовний скейт-парк у Дніпрі. Кататися просто невозможно, тому що ці зазори, ось це все, це просто їх ходити по ній страшно просто. Всі відлітають, ще пару дощів, воно просто оторветься. Просто жесть. Дмитро і Валентин катаються у цьому парку із самого його відкриття. Хлопці кажуть, за 3 роки від фігур залишилась ледве половина. Деякі зламались, деякі покрали. Та іншого місця у Дніпрі немає. Для міста мільйонника один скейт-парк на весь город – це просто не скейт-парк. В основному всі катаються на набережній, на вулицях міста. Ми багато разів строїли всякі труби. Місцеві просто ворують їх відсюди і все. А це проєкт нового скейт-парку, що розробили екстремали. Тут рампа, трамплін, кілька фігур для виконання трюків, лавочки та освітлення. Усе це планують розмістити на набережній біля готелю «Парус». Президент міської асоціації екстремальних видів спорту Максим Семенов розповідає, цей проєкт та ще кілька варіантів вже неодноразово подавали до міської ради. Запропонували навіть зробити фігури власним коштом, але відповіді й досі не отримали. Ми пропонували навіть такий варіант, учитывая, що город у нас не богатий, собрать деньги с наших партнеров и спонсоров, собственные силы вложить и сделать здесь, так скажем, силами самих жителей города построить фигуры. От города требуется только сделать асфальтовое покрытие. У міськраді наче й не проти скейт-парку, та тільки конкретних дій поки не роблять. Якщо екстремали хочуть, пожалуйста, все в їх руках. Проєкт скейт-парка, обсуждение, общественные слушания. И если это действительно не повлияет на архитектурную целостность, допустим, того же самого парка, если это действительно будет красиво, здорово, и самое главное, это будет безопасно и полезно, то в этом случае вопрос, конечно, будет рассматриваться. Поэтому без проблем. Если вы хотите за свои, если они хотят за свои деньги построить, пусть люди строят. Збудувати за свої гроші можна, кажуть екстремали, але ставити фігури нікуди. Тому поки що скейтери та велосипедисти тренуються і проводять змагання просто на вулиці, на сходах і парапетах біля пам'ятників. І ось результати. Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Деталі.